законів порушила влада. Але найбільше, що я хочу сказати від себе, моє враження. Я, правда, хотіла це конкретній людині сказати, але я вже не хочу називати його ім'я. На мій погляд, влада, це ви захоплюєте зараз країну, яка вам більше не належить. Вибачте, просто вирвалося. У нас час співати гімн України. Ми запалюємо ліхтарики. Видно мій ліхтарик? Я хочу, щоб кожен ліхтарик було видно. Це була ідея. Щоб вночі, щоб було видно кожен голос, який стоїть на Майдані. Бо дуже часто політики не бачать, гублять деякі голоси. Деякі знаходять невідомо звідки, а деякі гублять. То щоб жоден голос на Майдані ніколи не загубився. Жодного голосу. Щоб ніхто не зміг не помітити. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я молюся за цю хвилину, за новий день. Я молюся за всіх людей, які приїдуть на наше народне віче на 12-ту годину. І взагалі я молюся за всіх-всіх людей в світі в цю хвилину. Слава Ісусу Христу! Дорогі! Кожному українцеві в серцю Майдани. Ми на цю хвилину здобули вже багато різного роду перемог. Я сьогодні хочу побажати нам ще одної, можливо, найбільшої перемоги. Перемоги добра над злом. Як можемо її здобути? Святе Письмо говорить, що ніколи зло не можна побороти зло. Тому що якщо ми постаємо супроти зла злом, ми просто помножуємо це зло. І Святе Письмо каже, що зло ми можемо побороти лише добром. Знаєте, я говорю про речі цілковито реальні. Про речі, які, я думаю, кожен з нас тут пересвідчився. Тому що ми тут, на цьому Майдані, бачимо, як добро зменшує територію зла. Як добро в наших серцях, добро поміж нами, в наших стосунках, і тепло, яке воно випромінює, воно розігріває холод, який може бути довкола, і як раптом бракне місця для зла. Я бажаю, щоб ми досягли на цю перемогу. Я бажаю, щоб ми стали сильними
для цієї найбільшої перемоги, щоб ми спільними зусиллями, щоб ми нашою працею і тою жертвою, яку прагнемо принести тут, щоб ми творили оцю перемогу добра над злом у наших серцях, в наших душах, у наших стосунках одні між одними, у нашій державі в цілому. І ми часто мусимо здавати екзамени, наскільки це добро є сильне. Я бажаю, щоб ми були настільки сильними, що могли би обійняти всіх наших недругів, всіх тих, хто готовий нам творити зло, хто бажає нам того зла, хто, можливо, задумує якесь зло супроти нас сьогодні, чи в цю ніч, чи в завтрашній день. Я бажаю, щоб добро, яке ми будемо творити, було сильнішим над будь-яке зло, яке може нависати над нашою рідною Україною. Помолімося за цю перемогу добра над злом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Де настрою? Слава Україні! Де настрою? Слава! Настрою камеру все. Ладно, понастройте. Я ж технічний работник. Добре, зараз ось там за сценою стоїть людина, яка вже практично співала свою пісню на усіх майданах Західної України. Сьогодні вночі цей пан прибув до нас. Давайте, напевно, поаплодуємо, щоб він так само зрозумів, що і в Києві так само його чекають. Ваші обласки для цього чудового парна. Гітара. Зенек зі Стрія. Знаю. Бандерштат Львів є студенти? Є! Продовжимо львівську сцену трохи. Ви хотіли йолку? Наті вашу йолку. Я! Нам президент поставить йолку, але ми маємо ялинку. Вже третій рік нам грає мука, а ти співай про українку. Ти заспівай про українку. А Діма книжку перепише, роздасть по школі ті твори. Ніяк спокою нас не лишуть червоні зорі на Кремлі.
червоні зорі окремлі. Он славне місто Яйцегер запрошує на свята в гості і президента, і всю радь. Припасу яйці, пляшки і тости. Так, друзі, привіт! Це знову з вами Тимур. Зараз ми йдемо в Маріїнський парк. В нас вже працює друга камера, так що хто має бажання, переключайтесь, дивіться. Якщо бажання нема, лишайтесь на основному каналі. Ми з вами. До зв'язку. Друга камера працює. За нами посіяв вуйком вчора жито, а вона Путін хоче мито. І каже вуйко чорновоз, я маю носить той союз, я маю носить той союз. А вчора здох на фермі пик, і ми вже маємо язик. Спасіба життю нам Донбаса. Тихо, хлопці. Ох, зацвіте українська раса. Ох, зацвіте українська раса. Тихо, тихо, тихо. На Закарпаттю коло чопу. Нам один крок і ми в Європі. А Путін тисне тормоза, ходи сюди, іди сюди, ходи сюди, іди сюди. Він знає, а тормоза змастили салом, студентів то уже дістало, лиш нам з коліна щиро просить, а Україна каже досить. А Україна каже досить. Диви, на йолці є Азаров, висить як сєверний Олегень. Я для покращення за даром могу висеть тут цілий день. Могу висеть тут цілий день. Професор жиде у Китаї, братва китайська виручай, а українців тут нема, отут кабрацем не лафа, от там йому була лафа. Кальзан, бросайте эти роги, братва, нам надо делать ноги, бо українці не китайці. Возьмуть на йолку нас за пальці. Нам президент привезе йолку з Китаю, але ми маємо ялину. Стаємо, браття, на Майдані. Стаємо, браття, за Україну. Стаємо, браття, на Майдані, стаємо, хлопці, за країну! Слава Україні! Слава нації! Дякую вам! Я хочу...